Запоріжці. Наше місто працює та продовжує готуватися до оборони. Зокрема, в Запоріжжі ведеться активна робота щодо роз'яснення людям алгоритмів дій, необхідних під час війни. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій разом з громадською організацією «Вогник» розповідають мешканцям міста про мінну та збройну небезпеку, про те, як потрібно діяти під час надзвичайних ситуацій, про надання до лікарської допомоги та про правильне застосування засобів захисту органів дихання. А вулиці міста постійно знаходяться під посиленою охороною співробітників поліції. За час комендантської години затримано та доставлено до підрозділів поліції 27 осіб, із них 24 чоловіки та 3 жінки. 10 чоловіків передано до територіального центру комплектації та соціальної підтримки, і їм там вже вручили повістки. Всіх затриманих перевірили співробітники СБУ. Окрім того, в Запоріжжі затримали громадянина Росії. Він працював водієм та возив гуманітарну допомогу до Мелітополя. Але при цьому затриманий зливав своїм кураторам з Москви дані про оборону нашого міста та області. Наразі цією людиною також займаються СБУ. Що стосується ситуації на фронті, то повідомляю, що на Запорізькому напрямку окупанти обстрілюють позиції наших військ. Також точаться бої на напрямку Покровське, Гуляйполя у Пологівському районі. Але прошу вас зберігати спокій, адже, як повідомляють наші військові, сили оборони Запорізького краю дають гідний опір ворогам. Дякую всім за гарну роботу, за злагоджену роботу і за професіоналізм, співробітникам ДСНС і пільним представникам поліції та СБУ і нашим хоробрим воїнам. Разом проженемо ворога з нашої землі. Слава Україні! Героям слава!